Перевірку на безпеку пройшов один із навчальних закладів Хмельницького. Тут же півроку облаштовують укриття на 400 осіб. Саме стільки учнів планує розпочати офлайн-навчання у вересні. Прийшлося багато роботи зробити. Перше, ми переміщали різні комунікаційні лінії, це трубопроводи, каналізація. Також прийшлося вибити запасний вихід. Тобто сьогодні ми можемо переміщати за 5 хвилин, ми так розраховуємо, за 5 хвилин ми можемо зайняти місця, які предназначені в місці укриття. Дві великі кімнати заставлені лавками. На випадок тривалої тривоги встановлені аудиторні дошки, аби продовжити освітній процес. Підключений генератор, який здатний забезпечити підвальне приміщення електрикою. Також діятиме кімната медичної сестри, наявні сховища для води і їжі та облаштовані вбиральні. Ми поставили підсилений Wi-Fi, тобто ми можемо зв'язок отримати або інформацію за допомогою інтернету. Наші, бо це мобільний інтернет, є відповідно модем і такий. Проте забезпечити необхідне власними силами не вдається. За допомогою в облаштуванні директори звертаються до представників обласної влади. В першу чергу це медикаменти, продукти харчування першої необхідності. Тож це ті продукти, ті потреби, які на сьогодні самі актуальні у всіх закладах практично. Є ще звернення стосовно будівельних матеріалів, той самий пісок. Тож ми допомагаємо, включаємось, і гуманітарний штаб працює для того, щоб забезпечити всі заклади освіти по потребам. Загалом на Хмельниччині функціонує 1212 закладів освіти. За офіційними даними, наразі до початку навчального року у традиційному форматі готові 57%. Проте інспекції ще тривають, і фахівці сподіваються, що ця кількість збільшиться.